Гранатне правосуддя, конфлікт силовиків, паркувальні реформи. Ці та інші важливі теми інформаційного дня просто зараз у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадієв. Добрий вечір. Двоє людей загинули, 10 постраждали у результаті трагедії, що сталося в суді містечка Нікополь на Дніпропетровщині. Сьогодні вранці там слухали справу про вбивство майже річної давнини. Коли суддя зробив оголошення про перенесення слухання на інший день через відсутність адвоката підсудних, один із чоловіків з числа присутніх у залі дістав 2 гранати і підірвав їх, загинувши на місці. Особу нападника встановлено – це батько вбитого рік тому хлопця, жертви у справі, яку слухали в суді. Правоохоронці нагадали обставини злочину. Троє підсудних минулого лютого розстріляли хлопця просто у салоні автівки. Пізніше в день сьогодні стало відомо, що в лікарні від отриманих поранень померла ще одна людина. Це один із підсудних. Чому чоловік так вчинив, таку інформацію я не можу зараз вам сказати. Ми зараз тільки сводимо інформацію стосовно кількості і присутніх в залі засідань. Одне можу сказати, що це сталося під час того, як вже підозрювані були в кайданках. Ідемо далі. На сході країни за минулу добу 18 ворожих обстрілів в українському війську без втрат. Найгарячіше було на Луганському напрямі. Поблизу Луганського та Новотошківського окупанти вели вогонь із мінометів, у тому числі із забороненого калібру. Крім того, російські найманці неодноразово провокували наших солдатів СБМП, зеніток, гранатометів та стрілецької зброї. Як і раніше, неспокійно в районі Авдіївки та Красногорівки. На Світлодарській дузі до селищ, які днями перейшли під український контроль, військовики продовжують підвозити гуманітарку. 29 листопада офіцери групи цивільного військового співробітництва Збройних сил Світлодарськ доправили гуманітарну допомогу жителям населених пунктів Гладосове і Травневе. Наразі у мешканців цих сіл є гостра проблема в постачанні електроенергії, тому що російські окупанти ще за кілька тижнів відрізали ці села від лінії електропередач. Також місцевим необхідна їжа і вугілля для опалення своїх осель. Через постійні провокації російських окупантів страждає і мирне населення. Так, жителі села Катеринівка, сусіднього із Попасною, понад тиждень живуть без електрики. Полагодити пошкоджену лінію немає змоги через можливі обстріли. І якщо українська сторона готова забезпечити тишу задля ремонту, то ворог поводиться непередбачувано і підступно. Тему продовжить Ірина Баглай. Чорна зона, вона є чорна зона, а так... Сіре. Ну, вже ж почерніло. Це село Катеринівка. Її околиці за кілька кілометрів від мирної Попасної. Однак люди тут з десяток пенсіонерів. Вже четвертий рік відрізані від світу. Знову вимушені жити при свічках. Четверту добу селяни чекають на відновлення електропостачання. Українська сторона спільного центру контролю за вогнем заявила, для ремонтників зі свого боку гарантують безпеку та режим тиші. Але бойовики відмовляються надати такі ж гарантії. Днями біля сусіднього села Золотого російські найманці відкрили вогонь. Вони не дотримувалися режиму тиші. Відбувся виход із Птура, там з Терікона. Ми прибігли сюди, дивимося, тут ще шарик стоїть розбитий. Нелюдські умови життя людей у сірому селі без електрики і опалення – не аргумент для проведення ремонтних робіт і для російської сторони у СЦКК, повідомляють у штабі АТО. Із похолоданням, щоправда, бойовики зменшили калібр. У нас кривий 120-ми мінами, 122-ра САУ працювала буквально за день до того, як спаскудилася погода. Про мир під Донецьком і не чути. На вогневі позиції вийшли снайпери найманців. Стріляють професійно та влучно. Заїхало пара снайперів, один працював з однієї сторони, а другий з іншої. Тобто, я ж говорю, до цього таких снайперів тут не було. Ці групи снайперів мобільні, переміщаються по лінії фронту. Від їхніх куль, припускають військові, і загинули 2 наших бійців на сусідній ділянці фронту під окупованою Пантелеймонівкою. Тож і свою зброю українські піхотинці тримають на поготові. Якщо ти дивишся за зброєю, регулярно її чистиш, змащуєш, обслуговуєш, вона тобі віддячить. Так кулемет Максима вберіг його від осколків ворожої гранати і цього разу. Бойовики майже поцілили у бійницю з гранатомета. РПГ-шний прильот посік у прицельну планку. Пулемет спас, можна сказати, життя. Куча землі в ліцо. Цілий, живий, неушкоджений. Ірина Баглай, новини, телеканал «Інтер».
Уже 2 місяці минуло після вибухів на військових складах у Калинівці на Вінниччині. Тоді снаряди пошкодили 1500 будинків і найбільше у селі Павлівка. Чиновники пообіцяли відремонтувати їх до початку зими. Тож в останні дні осені наші журналісти перевірили, чи дотрималися обіцянок посадовці. Результати перевірки просто зараз. Невозможно вже в хаті сидіти ці холодні. Зайдіть, подивіться, як ми живемо. Невозможно вже. Людмила Васильівна показує свою хату. Через вибухи повилітали всі шибки. 2 місяці жінка чекає на нові. Тим часом на вулиці уже мінус, а в будинку максимум 10 градусів тепла. Плиту вимкнули через те, щоб було тепленько. Із 4 кімнат будинку жити можна лише в одній. У всіх стінах тріщини. За 2 місяці вдалося відремонтувати лише дах самотужки. Шифер спасибі волонтери дали безкоштовно. Вчора я спілкувалася з бригадиром нашим. Він сказав, що десь то там. Вже вікна десь на підході. Не знаю, кожної неділі, коли не дзвоню, він каже, недільку почекайте, з недільки будуть. У сусідів ситуація подібна. 2 вікон на кухні поставили і в кімнату 3. Нам ще 3 вікон. 3 вікон поставили Валентині Петрівні. Донька жінки розповідає, вікна поставили не всі, адже після вибухів частина помешкання в аварійному стані. Тож, якщо почнуть ставити вікна, частина хати просто обвалиться. Якщо його негайно за нього не взятися і не відремонтувати, то воно точно впаде. Потолок теж пішов, бачу, що скоро почне падати. Краща ситуація у школі. Там уже всі вікна замінили, покрівлю відремонтували, радіє директор. Тож навчання йде за планом. Місцева влада каже, роботи ще багато, а ремонт іде повільно через бюрократію. Вирішили питання по дахах. Вони практично закрито на 99%. Забезпечили людей шифером. Є процедура по законодавству, яку ми маємо проходити. Для того, щоб можна було встановлювати вікна, потрібні були кошти. Кошти були в нас на рахунку, але потрібно було відповідно пройти процедури. Загалом у Калинівському районі встановили вікна у 60% усіх будинків. Ремонт решти влада обіцяє закінчити до січня. Нагадаю, раніше запевняли, зроблять усе до зими. Магда Кривов'яз, Наталія Савченко, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. Маски зірвано. Випадково. Майже шпигунські пристрасті закипіли сьогодні у столиці. Утім, фігурантами скандалу стали вітчизняні відомства. Антикорупційне бюро звинуватило Генпрокуратуру та СБУ у зриві спецоперації. За словами Артема Ситника, силовики розсекретили їхнього співробітника, під прикриттям який перевіряв ймовірні корупційні схеми у міграційній службі. Сьогодні керівники ДМС дали з цього приводу брифінг, а очільники НАБУ і антикорупційної прокуратури пішли на зустрічі з генпрокурором Юрієм Луценком. У попередньому випуску ми обіцяли розказати подробиці, то усе, що знаємо на тепер, далі в сюжеті. Інформаційний вибух прогримів напередодні пізно увечері. Співробітники СБУ затримали агента антикорупційного бюро. Той начебто намагався дати хабаря чиновниці. Нею виявилася заступниця голови Державної міграційної служби Діна Пімахова. Він почав пропонувати вирішення питань у сприяння незаконної легалізації іноземних громадян на території України. Пімахова стверджує, за українські паспорти, начебто, для громадян В'єтнаму та Ірану їй пропонували хабар – $15 000. Однак вона відласої пропозиції відмовилася та звернулася до Служби безпеки. Ті, в свою чергу, затримали агента антикорупційного бюро. Але є одне але. В НАБУ одразу заявили – їхній співробітник працював під прикриттям. А так званого хабара давав у ході спецоперації, яку детективи готували понад півроку під керівництвом САП. Мовляв, підозрювали чиновницю у корупції. Багато домислів, які озвучені в ЗМІ вчора і сьогодні, є фактично домислами. На жаль, це вчорашнє розслідування, воно має негативні наслідки для нашої операції. І вона фактично припинена, на жаль. І всіх фігурантів, які ми вели, ми вже задокументувати не зможемо. В тому, що спецоперація зірвалася, НАБУ звинувачує Службу безпеки. І уже сьогодні вранці з керівниками НАБУ та САП зустрівся генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, чиновниця Діна Пімухова далеко не янгол, адже від хабара відмовилася не одразу. За першу послугу для агента НАБУ гроші таки узяла. Однак зауважив, те, як агент бюро пропонував чиновниці хабарі, було провокацією, а це протизаконно. З моєї точки зору, це аморальні і незаконні дії. Думаю, що ніхто не хотів би, щоб в нашій країні місяцями агенти пробували видавити через горілку, секс або наркотики те чи інші слова від будь-кого. Це не тільки моя думка. Це думка, перш за все,
Верховного суду України і Європейського суду. Агенту НАБУ, який намагався дати хабар чиновниці, сьогодні оголосять про підозру. А от справою про корупцію в Державній міграційній службі займатимуться детективи антикорупційного бюро. Любов Кукла та Олексій Шматов. Новини. Телеканал Інтер. Жахлива ДТП на Буковині. В одному з сіл області напередодні ввечері автівка збила місцеву лікарку. Водій утік, а 79-річна жінка померла на місці. Чи впіймали вбивцю, знають наші журналісти. Усе сталося напередодні ввечері. Сімейний лікар Верхньопетрівецької амбулаторії якраз поверталася додому з роботи. Раптом жінку на шаленій швидкості збила іномарка. 79-річна лікарка померла на місці. Я був першою людиною, куди позвонили очевидці. Жіночка невеликого росту, скажімо так. Бачили це здалеку, тому подумали, що з школи хтось ішов з дітей. Знаєте? Машина зникла в невідомому напрямку. Очевидці розповідають, водій не їхав, а майже летів. Швидкість автівки була шаленою. На місце одразу ж прибули кілька екіпажів поліції. Водія розшукували скрізь. Наші аналітики, буквально їм потреба було декілька хвилин для того, щоб вони встановили особу, яка може бути причетна. Під'їхавши одним екіпажем до місця проживання його батьків, другим до місця проживання його дружини, ми виявили, що дійсно цього вказаного автомобіля нема. До пошуків залучили і прикордонників, адже село, де сталося ДТП, усього за 10 кілометрів від кордону з Румунією. Близько 22:30 в пункт пропуску Порубне. Підійшов на паспортний контроль чоловік, який підпадав під орієнтування. Особу було одразу затримано, проінформовано представників національної поліції. Водій, 21-річний житель сусіднього села, раніше вже попадався правоохоронцям п'яним за кермом. Цього разу також був на підпитку. Їздив без водійського посвідчення, поліцейським зізнався, утікав, бо злякався. На місце трагедії селяни приносять свічки та квіти. Лампадки горять і у службовому кабінеті лікарки. Про загиблу відгукуються лише позитивно. Кажуть, жінка була уважним пішоходом, ходила виключно тротуаром, а ввечері ще й з ліхтариком. Боялася впасти і травмуватися. Постійно дивилася за собою. Дуже акуратно йшла, бо вона боялася, щоб не впасти. Боялася дуже травм. Коли прийшла на місце події, аж ніяк не вірилася, хотілося плакати. Поховають жінку цієї суботи. Місцеві жителі сподіваються, що водієві не вдасться уникнути покарання. А шляховиків просять звернути увагу на ділянку поблизу школи, де й сталося ДТП, і встановити там лежачі поліцейські, аби упередити подібні аварії. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Київ на порозі грандіозної паркувальної реформи, принаймні так запевняє столична влада. Київрада заборонила паркуватися на узбіччях центральних вулиць міста. З одного боку, позитивна новина, але куди ж подінуться всі ті тисячі автівок, які прикрашають собою тротуари, переходи та цілі смуги руху? Розібратися в непростій проблемі міського планування намагалася Ліна Зеленська. Майже буденна картина для Києва. Черговий герой парковки полишив свій позашляховик біля станції метро Лук'янівська. Як наслідок, ані автобуси, ані тролейбуси не могли під'їхати до своїх зупинок. Рух паралізовано. Героя побили пасажири громадського транспорту. 16-та година, вулиця Січових Стрільців. Яблуку ніде впасти. Водії паркуються і на зупинках громадського транспорту, і на пішохідних переходах, і навіть на тротуарах. Незважаючи на знак, зупинка заборонена. У міськраді обіцяють, після набуття рішення чинності, такого неподобства в центрі столиці більше не буде. У вівторок на пленарному засіданні депутати Київради вирішили заборонити паркування автомобілів на майже 70 вулиць столиці для поліпшення пропускної спроможності київських автошляхів. На них нанесуть спеціальну дорожню розмітку і встановлять знаки про заборону зупинки та стоянки. І вже після цього на полювання виїдуть евакуатори. Якщо на цих вулицях буде неправильне паркування, незаконне, не на паркувальних майданчиках, то в нас є можливість евакуювати автомобіль. Це буде робити працівники поліції. У чорний список потрапили центральні вулиці. Зокрема, Володимирський узвіз, Шовковична, Лютеранська, Інститутська, Кріпосний провулок, Костюльна, Прорізна, Михайла Грушевського, Хрещатик, Басейна, бульвар Тараса Шевченка, частини вулиць Саксаганської та Жилянської, Михайлівська та Львівська площі, вулиця Січових Стрільців. Під забороною також проспекти – Броварський, Степана Бандери, генерала Ватутіна. Загалом 68 найменувань. Паркуватися можна буде лише на існуючих легальних майданчиках.
паркування в центрі Києва, воно не повинно збільшуватися. Тому що якщо ми збільшуємо, то ми збільшуємо або за рахунок пішохідних зон, або за рахунок проїжджої частини. Ми це не повинні робити. У нас в центрі повинні бути підземні паркінги або багаторівневі паркінги. Нічого не зміниться, да? Тому що кількість автомобілів в Києві не зменшиться. Що зміниться? Зміниться, существенно увеличиться кількість бытовых конфликтов и административных конфликтов, потому что большинство водителей не примут такой подход. Потому что если вы запрещаете парковаться, окей, тогда создайте возможности парковаться в другом месте. Щоправда, ці підземні та багаторівневі паркінги тільки у планах. Як і сподівання, що після цієї заборони автолюбителі масово пересядуть на громадський транспорт. Дома буду паркуватися, є метро, чому б і ні, познайомитися з людьми буде повод. Втім, у середу в Київській міській адміністрації уточнили, йдеться не про тотальну заборону, а про посилення покарання за неправильне паркування на найбільш завантажених вулицях столиці. Евакуйовувати автівки будуть лише у виняткових випадках, коли порушник припаркує свій автомобіль на смузі руху громадського транспорту, посеред дороги або на пішохідному переході. Та от чи вплинуть ці застереження та виняткові випадки на можновладців та численних мажорів, для яких ані законів, ані правил не існує. Ліна Зеленська, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Одеський порт приймає вже друге іноземне військове судно за добу. Сьогодні до Перлини біля моря прибув фрегат військово-морських сил Франції «Гепард». Військові моряки з Франції зустрінуться з представниками військово-морських сил України та чиновниками міськради Одеси. Французьке судно пробуде біля причалу Одеси до 3 грудня. І, нагадаю, напередодні в Одесі пришвартувався американський есмінець Джеймс Уільямс. На його борту 56 крилатих ракет «Томагавк» та 2 гелікоптери. Данія перекриває «Північний потік-2». Україні ухвалили закон, який передбачає заборону на прокладання російського трубопроводу через її територіальні води. Тепер уряд може заморозити реалізацію проєкту з огляду на питання безпеки та зовнішньої політики. «Північний потік-2» мав би доправляти російський газ до Європи в обхід України. Проте у Євросоюзі виникли суперечки щодо доцільності прокладання газогону. Зокрема, Польща, Литва, Латвія та Данія висловили занепокоєння зростанням залежності ЄС від поставок російських енергоносіїв та агресивною політикою Росії щодо сусідів. США готує довгий список санкцій проти КНДР у відповідь на останні ракетні випробування. Про це заявив американський держсекретар Рекс Тілерсон. Обмеження стосуватимуться фінансових установ. Запровадити санкції проти Пхеньяна пообіцяв і президент Дональд Трамп. А постійний представник США у Раді безпеки ООН Нікі Гейлі закликала Китай не постачати до Північної Кореї нафту. І попередила, якщо справа дійде до війни, північнокорейський режим буде знищено. Для миру на Корейському півострові слід припинити спільні військові навчання США та Південної Кореї. Про це заявив глава КНР Сі Цзіньпін у ході телефонної розмови з Дональдом Трампом. На його думку, лише денуклеаризація КНДР недостатня. Підхід має бути двобічний. Китайський лідер також висловив бажання підтримувати контакти з усіма сторонами конфлікту, а ядерне питання владнати мирно шляхом переговорів. Міждержавну холодну війну передбачають у НАТО. Про це йдеться в останньому звіті Альянсу. Усе через посилення військової потужності Китаю та Росії і можливостей самого блоку. За прогнозами аналітиків, це призведе до політичного протистояння країн у військовій галузі. Навесні Альянс обіцяє опублікувати доповідь про те, як реагуватиме на виклики. Кореспондентів російського телеканалу Russia Today позбавили акредитації у Конгресі США. Так вирішив комітет журналістів, який відповідає за інформаційну політику парламенту. Розпорядження вже набуло чинності. Працівники Russia Today більше не зможуть вільно відвідувати заходи у Конгресі, оскільки компанія зареєструвалася як іноземний агент. До цього її змусив американський Мін'юст у листопаді. І про інші події дивіться далі у нашому огляді.
У Якутії виявили 4 фрагменти ракети «Союз-2-1Б», яку невдало запустили з космодрому «Восточний». Уламки зафіксували радари. На місце вирушили вертольоти для огляду території. Ще 3 частини пошукова група помітила напередодні в Амурській області. У вівторок ракета «Союз-2-1Б» мала вивести на орбіту 19 супутників, 17 з яких іноземні. Проте через проблеми з блоком розгону ракети супутники так і не вийшли на орбіту. Провал дороговартісного запуску в Роскосмосі назвали льотними випробуваннями, які пройшли успішно. Триває евакуація на острові Балі, де не припиняє активності вулкан Агунг. 40 тисяч людей перебралися до тимчасових притулків, проте в зоні небезпеки залишається ще 60 тисяч. Місцева влада продовжила надзвичайний стан до 10 грудня. Уже майже тиждень кратер Вогнедишної гори викидає у повітря попіл та дим. На добу закрили аеропорт на сусідньому острові Ломбок. Вулкан Агунг розташований за 75 кілометрів від популярного туристичного курорту Кута. Біля індонезійського острова Амбон стався землетрус магнітудою 6. Осередок залягав на глибині понад 160 кілометрів, тож ані жертв, ані значних руйнувань не зафіксовано. Загрози цунамі теж немає. Минулої ночі також стався землетрус магнітудою 5 в Охотському морі біля Курильських островів. Епіцентр був на глибині 185 кілометрів. Жителі островів поштовхів не відчули. Загрози утворення цунамі немає. Рясні зливи та сильний вітер накоїли лиха на Шрі-Ланці. Щонайменше 7 людей загинули, зо 20 рибалок зникли безвісти. Тропічний шторм ударив по центральній та південній частинах острова. Пориви вітру пошкодили лінії електропередач, спровокувавши перебої з електрикою. Окрім того, повалені на автошляхи дерева створили проблеми з транспортним рухом. У деяких провінціях закрили школи та підприємства. За прогнозами синоптиків, негода триватиме щонайменше 4 дні. Далі трохи легких тем. У Великій Британії в самому розпалі приготування до Різдва. У Віндзорському палаці невтомно репетирують святкову виставу, яку дивитиметься сама королева Єлизавета ІІ. А пересічні британські фермери збирають урожай ялинок для різдвяних базарів. Про передсвятковий настрій британців Ганна Іліних. Ці зелені красуні, вишикувані у рівнесенькі ряди, британський фермер безжально спилює для Різдва. Гай Френч – власник кількох ялинкових розсадників. Каже, зовсім не шкодує, що дерева доводиться зрубувати. Адже усе заради свята. А Різдво – це диво. Колись я був в Америці і відвідав там ялинковий розсадник. І там мені сказали, ви можете не пам'ятати, що вам подарували на Різдво, а як ви вибирали ялинку, точно згадаєте. Саме тому щороку ми докладаємо чимало зусиль, щоб наші ялинки прикрасили чиюсь оселю. Ті, що ми зрізаємо цього року, росли майже 7 сезонів. Усі деревцята після зрубу пакують у спеціальні сітки, аби вони не втратили форму під час транспортування, після чого їх відвезуть на різдвяні ярмарки, де кожен охочий вибере собі ялинку на свій смак. Передусім вдома треба переконатися, що у підставці для ялинки буде завжди волого, але головне – тримати її подалі від обігрівачів. Ми піклуємося про них ще на весь рік. Після Різдва ми починаємо обрізати і формувати кожне деревце, обертаємо і контролюємо висоту. Тож, коли ви принесете таку ялинку додому, у вашій оселі буде затишніше і тепліше. А от у Віндзорському замку ялинку вже встановили і прикрасили. У цій королівській резиденції колись грала у святкових постановках сама Єлизавета ІІ. Тепер для неї на тлі ялинки британські актори проводять репетицію різдвяної історії Чарльза Дікенса. Я думаю, що королеві дуже сподобається. Звісно, ми не знаємо, що вона подумає, але сподіваємося, що їй буде цікаво. Особливо зважаючи на те, що це відбуватиметься в одній із її улюблених резиденцій. Поринути у різдвяну історію зможе не тільки королева і пересічні британці з 16 грудня до 4 січня. А от чи завітають на свято нещодавно заручені принц Гаррі та Меган Маркл, поки що невідомо. Після весілля у травні наступного року пара оселиться саме тут, у Віндзорському замку. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». У Нью-Йорку засяяла вогнями головна ялинка США. Побачити різдвяне дерево на Таймс-сквер прийшли десятки тисяч гостей та жителів міста. Пишно вбрана зелена красуня традиційно засвітилася біля Рокфеллер-центру, офіційно започаткувавши різдвяний сезон. Висота ялинки – 23 метри. Привезли її до Нью-Йорка із Пенсильванії, а прикрасили дерево 50 тисячами кольорових вогників. Церемонію супроводжував концерт за участі найпопулярніших американських виконавців.
А в Лос-Анджелесі представили автівки майбутнього. Більшість з них – утілення новітніх цифрових технологій. На автосалон виробники привезли електрокари, гібридні, спортивні автомобілі, а також безпілотні машини. До останніх ще навіть не пристосовані сучасні дороги. Та зірками презентації все ж будуть бензинові позашляховики. Для відвідувачів виставку відкриють уже завтра, а триватиме вона 10 днів. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а ми з вами побачимося вже завтра. На все добре.